На 127-й окружній комісії, що розташована в адміністрації Заводського району, члени дільничних комісій очікують своєї черги. Секретарка Ірина Бабич говорить, розпочали о 9-й ранку. Однак перші бюлетені отримали за годину. Люди обурюються. Вони говорять часи. Ногу. Є ж ті часи, Швейцарія. Передайте Абакову, що поліція плохо працює. На першому поверсі в кабінеті за столом два члени окружної комісії на чолі з секретарем. Ірина Бабич говорить, на 127-му окрузі 125 дільниць. Видали вже половину бюлетенів. Кількість не уточнюють. Я не можу вам сказати кількість бюлетенів точно. Хочу сказати, що видача бюлетенів іде активно. Ми видали вже більше половини бюлетенів вчора. Сьогодні теж. Людей поки що мало, але я сподіваюся, що до кінця дня всі отримують бюлетені. Деякі люди виявили бажання спочатку канцелярське приладдя отримати, мішки, папір, а потім вже сьогодні заїхати до нас за бюлетенями. Пересуватимуться члени дільничних комісій на власному транспорті з поліцейськими. Деякі в очікуванні транспорту з бюлетенями чекають всередині. Координатор громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області Дмитро Баштовий коментує. Перед супровідом правоохоронних органів, і щоб ти з бюлетенями не куди не йшов, окрім того місця, де знаходиться саме працівника Національної поліції в очікуванні транспорту. І щоб транспорт по-дальшому приїхав зразу на дільничу виборчу комісію, не зупиняючись, ніде, а і зразу розпочалось засідання про прийому цих бюлетенів, проставляння печатки і подальших дій, і запечатання їх у сейфі. Секретарка комісії Ірина Бабич також повідомила про накладки, що виникли з тендером на закупівлю боксів. Напередодні виборів залишилося дуже мало часу. Закон вимагає проведення тендерів відповідно через систему ProZorro, але час просто фізично неможливо вкластися в цей тендер. І проблема в тому, що навіть Центральна виборча комісія не змогла закупити бокси для транспортування виборчої документації. І ось тепер ми вирішимо таку проблему, що нам потрібно закупити бокси самим практично. Нам ЦВК їх не довозить. Як виходитимуть ситуації та як доставлятимуть бокси на дільничні виборчі комісії, ще не знають. Сьогодні заступник голови виборчої комісії Тимошенко займається цим питанням. Зараз вона від'їхала, щоб нам самостійно закупити ці бокси. За нашу інформацію, 27-ма комісія окружна приїжджала навіть на 129-ю радити, що їм робить, як це можна закупити. Доставка документації буде ускладнена, і ми, як ми знаємо по закону, якщо десь буде розірваний пакет, наприклад, з бюлетенями, неналежним чином запакований, окружна комісія в принципі навіть має не має права, а повинна перерахувати взагалі. Здійснити перерахунок голосів на відповідній виборчій комісії, на відповідно дільничій виборчій дільниці. Тобто питання в іншому, що тут може бути ускладнитись саме прийом документації в ніч, коли після підрахунку голосів. На 128-й окружній комісії, що базується в Інгульській адміністрації, цю проблему владнали вчасно. Центральна виборча комісія зобов'язала окружні виборчі комісії купити ці бокси після того, як не відбувся тендер. Відповідно, ми придбали ці бокси, забезпечуємо дільничі виборчі комісії, ну і пакувальними матеріалами. Тут немає черг, отримання бюлетенів та канцелярії триває до півгодини. Працюють на декількох локаціях 27 членів ОВК. На окрузі 89 дільничних комісій. За нашим планом, скажімо так, окружної комісії, протягом 2 годин, тобто з 10 до 12, мають отримати всі комісії корабельного району, це 32 комісії, 31. Крім того, заздалегідь розробили логістику. Тут за домовленістю з поліцейськими, вони зустрічають свого поліцейського, отримують талони на таксі і відповідно вже разом у супроводі працівника поліції відправляються на свої дільничі комісії, де відкривають засідання, на якому перераховують ці бюлетні, ставлять на них початку дільничі виборчої комісії, ну і далі діють за протоколом. Нагадаємо, від 28 березня правоохоронці в посиленому режимі працюють на виборчих дільницях та цілодобово охороняють документацію. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 12:00.